У місті Чоп президент Угорської української торгово-промислової палати Шандор Гелп передав майже 60 тисяч пляшок питної води для Дніпропетровської області, де в результаті трагедії на Каховській ГЕС виникла серйозна проблема з нестачею води. А це Берегово, де для Одеського регіону передали вже 16-ту повністю оснащену карету швидкої допомоги. Крім цього, неодноразово доставляли гуманітарну допомогу для Закарпаття. У кінці року потрібно трохи відпочити. Це вже Будапешт, резиденція Шандора Гелба та його дружини Тетяни. Вона брала участь у численних кулінарних шоу, в тому числі ще до війни, у програмі «Карпатська кулінарія» на 21-му каналі. А тепер пані Тетяна виготовила адвентські календарі та унікальні пряникові будиночки для українських сімей, які перебувають в Угорщині. Ці адвент-календарі я роблю вже 10 років. Цього року мені з моєю подругою прийшла така ідея зробити Паддінгтона, тому що він самий новорічний, самий наймиліший мультфільм. Так здається. Вона зробила малюнки, я всі ці ідеї зібрала докучі, і так з'явився цей календар. Потім з'явилась хатинка Паддінгтона, де все їстівне, і дах, і криша, і, звичайно, валіза Паддінгтона. Найбільше мені подобається, що у віконці горить світло, тому що дуже хочеться, щоб в цьому році, і не тільки в цьому році, всі родини могли зустріти новорічні свята у своєму домі, своєю родиною. Створюють адвентські календарі різного кольору. Найбільш оригінальним є пряники у вигляді малюнків міні-скульптур скульптора ужгородського походження Михайла Колодка. Кожен пряник має свій QR-код, за допомогою якого можна побачити місце знаходження міні-скульптури. Колодко, ця ідея нам з Ольгою прийшла одночасно. Ми балакали по телефону і послали друг другу смс з однією і той же ідеєю – колодко фігури. Тому що вони у Будапешті дуже популярні, їх дуже люблять і діти, і дорослі. І коли ми задумали цю ідею, ми зрозуміли, що це повинно бути не тільки календар, який можна з'їсти, це повинна бути гра. А щоб і дорослі, і діти могли разом провести ці свята. Тетяна розповідає, що пряникові будиночки дуже популярні. Один будиночок готується досить довго, а коли потрапляє в руки дітей, то дуже швидко з'їдається. Шандор не бере участь у виготовленні пряників, але допомагає у їх перевезенні. Наступного року з дружиною хоче продовжити допомагати людям, які потрапили в біду. Ми брали участь у передачі карет швидкої допомоги, медичного обладнання, 56 тисяч літрів води і в організації літніх таборів для дітей. Моя дружина також долучилася до проєкту, виготовила різні адвентські календарі і приємні сюрпризи для дітей. Оригінальні упаковки привезли з України, звідки приїхали і сім'ї, яким готували пакунки. Надання допомоги триватиме, допоки буде потреба.